Вітаю наших телеглядачів на телеканалі «Вежа». Розпочинаємо вечірні діалоги. Сьогодні у нас гарний співбесідник. Це відомий мовознавець і громадсько-політична діячка Ірина Фаріон, доцент Львівської політехніки, депутат Львівської обласної ради і один з лідерів Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Добрий вечір, пані Ірино. Почнемо з ваших відвідань Франківська. Ви спілкувалися сьогодні з педагогічним корпусом місцевих гімназій і ліцеїв. Їх ще називають закладами нового типу. Що було предметом, власне, цієї зустрічі? Якої проблематики цей науково-практичний семінар торкнувся? Власне, своєрідність того семінару полягає в тому, що це була зустріч не тільки з місцевими педагогами, це була зустріч з педагогами усієї країни. І Черкащина, і Херсонщина, і Миколаївщина. І ця зустріч відбулася у дуже знаковому місті Івано-Франківська, який мене, чесно кажучи, особливо наснажив. І це знакове місце називається Центр патріотичного виховання учнівської молоді імені Степана Бандери. Де є ще щось подібне, ніж у Франківську. І як важливо, що саме цей центр зорганізував семінар директорів гімназій всієї країни тут. І на цій зустрічі йшлося про чин крутянців, і йшлося про чин Степана Бандери, Шухевича і Коновальця. І я мала за честь перед директорами гімназії з усієї України прочитати стислу лекцію про Степана Бандеру як політичного філософа. Тобто для нас надзвичайно важливо показувати інтелектуальну потугу цього чоловіка, доводити до суспільства інформацію, що він є автором однієї з найцікавіших праць перспективи української революції. Як часто ми читаємо Степана Бандеру, як часто ми наснажуємося його лексикою. Чесно кажучи, громаді це заімпонувало. І крім того, я цю лекцію привезла записаною на диску, під красиву класичну музику, яка ця лекція розбита на 7 треків. Це означає, що якщо людина втомилася слухати якийсь блок, вона може перепочити собі. І я, власне, наголошувала на тому, що Степан Бандера настільки потужний, що його не треба підсилювати жодними національними мелодіями. Степан Бандера абсолютно вписаний у найважливіший напрям нашого буття, який називається класика. Це класичний філософ, це класичний ідеаліст, це класичний борець. Власне, в такому контексті ми спілкувалися. От в цьому контексті, що ви сказали, от з точки зору науковця, як ви оцінюєте нинішню реформу української освіти у виконанні діючого галузевого міністерства? Я знаю, що ви категорично виступаєте проти так званої реорганізації Інституту українознавства. Ви знаєте, хто насправді може бути реформатором? Хтось з мудрих людей казав, якщо ти в 20 років не був революціонером, ти в 40 не будеш реформатором. Ті, які зараз при владі, не розуміють значення поняття реформа узагалі. Тобто їхні псевдореформації зводяться тільки до одного – повернути систему української освіти в радянський час. І значною мірою їм це вдається, але вдається винятково на поверхневому рівні. Чого це стосується? Стосується це кардинальної зміни змісту навчальних програм. І стосується це базових дисциплін, тих дисциплін, які формують світогляд. Це, власне, слушно перекинули місточок від Бандери до змісту освіти. Бо якщо зміст нашої освіти не буде національним і державотворчим за суттю, то кого ми будемо виховувати? І для кого ми будемо виховувати? Ми будемо експортувати тоді своїх дітей, які, ніхто не сумнівається в тому, одні з наймудріших в світі. Тому ті зміни, які ми маємо в навчальній програмі з української літератури, а саме вилучення творів про Голодомор. Ті зміни, які ми маємо в навчальній програмі з зарубіжної літератури, яка перетворилася у вивчення фактично російської літератури. Ті зміни, які ми маємо в підручниках з історії, де вилучені знакові факти 33-го року, 37-го року, 60-х років, дисидентства і так далі, свідчать про те, що ті, які зараз при владі, готові запропонувати лише давним-давно спожитий радянський продукт. Ми з вами вийшли з цієї епохи спожитого радянського продукту і дуже хочемо його зоставити там. І більше ніколи туди не повертати. І тим паче не давати того нашим внукам, тому що наші з вами діти вже встигли пізнати правду. А якщо говорити, власне, в контексті творчості Степана Бандери, він весь час на тому наголошував, що Господь дав нам два найважливіших концепти. Це концепт волі і концепт правди. І якщо нація не вміє захистити власної свободи чи волі, і якщо нація не хоче пізнавати правди, вона зникне з лиця землі. Це один спосіб війни освітніх чинників із сучасною молоддю. А другий – це менеджмент, інакше кажучи, управлінська система. І тут, власне, йдеться про знищення таких наукових установ, які досліджують виняткову українознавчу проблематику. Скажіть, будь ласка, де ще
в якій точці цієї земної суші будуть досліджувати винятково українську тематику. Тому знищення Інституту українознавства, так звана реорганізація, це один із кроків, бо наступний крок – це, напевно, буде знищення Інституту національно-визвольних змагань. Ще один крок знищення – це закриття архівних документів, які також нам будуть казати про те, звідки ми і хто ми. Ми дуже добре пам'ятаємо, з чого починав Петро І знищення українського духу – з вивезення архівів з України туди. І я думаю, що ми сьогодні, гуманітарії і історики, і українські філологи, насправді зовсім не мають правдивої інформації про гуманітарні процеси в цей період, тому що значна частина матеріалів втрачена. І ми підбираємо лише рештки, які дійсно ми можемо назвати діамантами. Пані Ірино, вчора всі центральні телеканали передали, що кримський спікер роздратований тим, що до нього звертаються українською мовою. Я веду до чого? Торік, наприкінці січня, на урочистість Академії у Львові, ви зауважили, цитата, «Унікальність і феноменальність української ситуації в тому, що не держава була на сторожі мови, а мова забезпечила собою всі можливості, щоб відродити державу, поневолену упродовж 6 століть. Теперішня квазідержава кримінальної олігархії московського розливу змагається з озоном нашої землі українською мовою». Кінець цитати. Ви переконані, що таке протистояння влади мові приречене за будь-яких обставин? Це справді не просто моя цитата, це вислів із моєї книжки «Мова, краса і сила. Суспільно-креативна роль української мови в 11-19 столітті», яка от нещодавно вже вийшла 4-м виданням. Знаєте, коли державний посадовець говорить от такі речі, то потрібно викликати швидку допомогу і нехай його лікують. Це перше. А друге, ну це просто дикун вирішив поспілкуватися зі всіма, і всі побачили, що дикунство панує на Кримському півострові. Але він сказав на камеру. Ну, це такий рівень дикунства. Це не просто дикунство, це людина зупинилася на рівні десь 1937 року, і, можливо, людині треба купити карту, щоб він на карті знайшов країну, яка називається Україна. Можливо, він просто тимчасово заблукав, і йому треба купити квиток до Росії, це ж недалеко з Криму до Росії, щоб він там допомагав Путіну ставати президентом. Звичайно, що реакція буде, зокрема, депутатів Львівської обласної ради. На сесії Львівської обласної ради я буду робити з того приводу заяву. До речі, хочу ще повернутися до нашої з вами попередньої розмови, бо тут саме сесія Львівської обласної ради Івано-Франківської і Тернопільської робили звернення до президента України з вимогою відставити міністра освіти Дмитра Тибачника. Це той чоловік, який казав, що всіх почує. Очевидно, у нього також проблеми зі слухом, і він також потребує лікаря відповідної спеціалізації, щоб почути. Але ми не зупинимося у своїх вимогах, і зрештою ці наші вимоги рано чи пізно здійсняться через чи парламентські форми боротьби, через інші форми протесту, які абсолютно є неминучі. Ми з вами зачепили, власне, проблеми національної мовної політики. Як ви міркуєте, чи чинний закон про мови в Україні, можливо, виконав свою історичну місію за 20 років незалежності держави? Це по-перше. По-друге, чи ви вважаєте, що наступний парламент мав би повернутися до цього закону щодо його, можливо, модернізації? Цього модернізації всієї національної мовної політики. Це закон про мови держави, якої вже нема на карті Української Радянської Соціалістичної Республіки. Наприкінці радянської доби його ухвалювали? Це закон, який відповідає реаліям тодішньої доби. Але ж ми дуже добре розуміємо і інше, що теперішній склад Верховної Ради не може напрацювати інший законопроєкт, і за той інший законопроєкт не проголосує більшість із дуже простої причини, що Верховна Рада перестала бути місцем, де змагаються ідеології. Вона стала бізнес-клубом, і вона стала місцем, де відбуваються процеси тушкування. І за уряд Азарова, нагадаю, проголосували 245 депутатів. Звідки ці депутати взялися? Ці депутати взялися із фракції «Наша Україна» і з фракції «Блоку Тимошенко». І саме вони стали фундаментом для зміцнення влади Януковича і чинного уряду Азарова. А одна із перших постанов уряду Азарова була скасувати обов'язкове дублювання фільмів українською мовою. Так? Тепер ми знаємо про інше, що такі одіозні депутати, як Колісніченко і ще там хтось, зареєстрували законопроєкт про право вибору мови виховання у дитячих садках. До речі, на минулій сесії Львівської обласної ради я з того приводу оголошувала заяву і протест, і ми також скерували. Тобто вони, напевно, підсвідомо розуміють, що це останні хвилі їхнього торжества, і єдине, чим вони ще можуть купити електоральну масу, бо я називаю так, тих людей, які за них голосували, це як викинути на поверхню знову мовну карту. А насправді мова – це надто тонкий інструмент, щоб так з ним працювати.
Знаєте, свого часу у Словаччині закон про захист словацької мови ухвалили, власне, тоді, коли країна була на прірві економічній. Тобто словаки дуже добре усвідомлювали, якщо не визначитися зі своїми гуманітарними пріоритетами, економічної проблематики не вирішиш. Тобто, говорячи про те, що вони розігрують зараз мовну карту, треба пам'ятати, що це є фундаментальні речі. Мова і зміст освіти. Інститут українознавства, він вже лежить от в переліку вже знищених деяких інституцій, так, які відігравали певну роль щодо піднесення духовності України. Я не думаю, що він вже лежить в переліку. Дух український покласти неможливо. Ви розумієте, це так, як заасфальтувати траву. Вона обов'язково проб'ється. Професор Кононенко зібрав такий грандіозний колектив науковців. Вони напрацювали такий корпус серйозних праць, які формують світогляд наш, що це можна вважати лише антрактом історії цього Інституту українознавства. Зверніть увагу, як його цікаво перейменували. Інститут українознавства і всесвітньої історії. Про що це свідчить? Це свідчить, що ця влада панічно боїться того, що є суттю нашої з вами землі. Вона боїться українського. І що більше українець буде пізнавати себе, то він сильнішим і стане. Тому сила зосереджена на знищенні саме таких інституцій. На вашу думку, якою мала й бути роль представницьких органів влади от щодо збереження повноцінного україномовного простору? Ну, якщо взяти, до прикладу, от, три західноукраїнські області, ви вже сказали, що Львівська область приймає певні заяви. І я знаю, що ви теж написали листа президентові з приводу закриття цього інституту. Так, відкритий лист президентові я писала щойно Янукович став волею оголосу президентом з приводу мовного. Але я хотіла наголосити би на іншому, що наше місцеве самоврядування насправді існує у радянському варіанті. І насправді депутати місцевого рівня не мають вже аж таких повноважень, щоб кардинально змінювати владу. І впливу. Тобто основна функція депутата зводиться насправді до надзвичайно важливого аспекту формування програм і виділення на формування програм відповідного фінансування. Але, зокрема, і на Тернопільщині, і на Франківщині, і на Львівщині «Свобода» вступила у, скажімо так, екзистенційний, тобто буттєвий конфлікт із виконавчою гілкою влади. Тобто, скажімо, у нас на Львівщині мер міста Львова дозволяє собі через суд скасовувати рішення депутатів, зокрема про фінансування освітньої галузі і галузі медичної. А що таке судові органи влади у нашій державі, ми цього обговорювати не будемо, їх просто не існує. Тому одна із головних функцій депутата, мені здається, сьогодні полягає в тому, аби мобілізувати людей на повстання. На повстання навіть не обов'язково з чимось у руках, на повстання внутрішнє. Тобто ми спостерігаємо серед певної частини людей розслаблення, депресію і розчарування. Ми не маємо на це права. Черчилль казав, що песимізм – це вада молодих. Сильні і зрілі на це не мають часу. Ми пройшли через дуже серйозний урок, який називався Майданом. Ми маємо розігнатися зараз у новому бігові і не переставати домагатися того, щоб ми, представники націоналістичної сили, ставали виконавчою владою, а не, наголошу, представницькою. Зверніть увагу, представницька гілка влади. Вона представляє голос значної частини суспільства, але вона не може втілити в життя рішення, бо втілює в життя рішення виконавчої гілки влади. Тоді, що може робити місцеве самоврядування? Може апелювати до суду. Що робить суд? Без коментарів. Місцеве самоврядування ще приймає такі цільові програми підтримки розвитку української мови, але ці програми не завжди виконуються. Або немає фінансування, і ми бачимо, що дуже так тяжко це змінюється вулиці, і в нас і крамниці мають іншу, назви іншомовного походження і тому подібне. Якщо говорити вже про фінансування української мови, то цього року в межах загальнодержавного бюджету на функціонування української мови не виділено жодної копійки. Порівняно з минулим роком, де було виділено 3 мільйони, а ще з попередніми роками 9 і 11 мільйонів. Але суть навіть не в тому. Суть в тому, що суть місцевого самоврядування, вибачте за тавтологію, має змусити виконавчу гілку влади знайти ті кошти. Ми, скажімо, у Львівській обласній раді через неймовірний тиск депутатського корпусу досягнули того, що на функціонування української мови буде виділено щонайменше 700 тисяч. Зараз буде ще перегляд додатковий бюджету. І ми виписали 10 головних напрямів, які мають бути профінансовані. І одна із функцій місцевого самоврядування полягає в тому, аби проконтролювати, куди пішли ті кошти і на який продукт пішли ті кошти. Ну, я сподіваюся, що ми на кінець року цього досягнемо. Але ми також перебуваємо в конфлікті із, губернатором львівським, який попередній, і ще попередній Горбаль,
навіть не видав розпорядження про те, щоб програма функціонування української мови вступала в дію. Для них це не є пріоритетом. Ми нещодавно чули Горбаля, який розповідав про пріоритет Московського патріархату, якому треба обов'язково віддати Почаївську лавру. Ось вона, залежність духовна від нашого північного сусіда. Пані Ірино, як просувається ваш авторський проект «Академічні майстер-класи від книги до мети»? Я знаю, я читав в інтернеті, вже в рамках цього проекту відбулася низка цікавих зустрічей з неординарними творчими особистостями, які працюють у сфері мовознавства, і вони є представниками різних регіонів. Тобто важко звинувати Фаріон, що вона є така західноукраїнська націоналістка. Я вам дуже дякую за це запитання, щиро вам вдячна, тому що це моя наснага. Якщо б я не мала можливості спілкуватися з такою високоінтелектуальною аудиторією, яка приходить на зустрічі, ну, напевно, не знаю, звідки би бралося сил на все решту. Наш наступний гість буде з Харкова. Ви дуже слушно зауважили, що це з різних теренів нашої країни. І я дуже пильную, щоб це був не тільки Захід. Хоч розпочали ми з крайнього заходу. Нашим гостем був професор Павло Павлович Чучка. І презентував він фантастичну працю, яка стосується абсолютно кожної людини, бо це власні імена українців. Не грецького, латинського чи гебрайського походження, а наші питомі. Цей святий чоловік зібрав 2000, понад 2000 таких імен. Наш наступний гість буде з Харкова, професор Харківського університету, і разом з тим це духовна особа. І я, власне, запросила духовну особу, архієпископа Харківського Полтавського, щоб ми не перестали виходити із циклу різдвяних свят, які не мають ототожнюватися з пампухами, лише з кутею і чимось іншим, а це в першу чергу робота духу і робота душі. Феноменальність того чоловіка полягає в тому, що коли він досліджував період барокко, а він цей в основному релігійна література, він настільки перейнявся цією ідеєю, що прийняв постриг. Він буде презентувати свої три книжки, які вийшли у Львові. І найцікавіше, що ця зустріч відбувається під гаслом «Він так хотів» – Львів і Харків разом. Або Львів і Харків з'єднані. Ми будемо представляти видавництво «Святогорець». Ще в нас є план на травень, до нас приїде дуже цікава особистість, не розкриватиму її прізвище, з півдня, з Одеси, аби засвідчити, що націоналізм не народився в Галичині, що націоналізм, професор Січенко це обов'язково нам підкресли, прийшов зі східних теренів України, і натхненником його, і структуратором його був Микола Міхновський. І Січенко завжди наголошує. А де була прочитана перша лекція української мови? В Харківському університеті. А де були перші поети-романтики? В Харківському університеті. І це дуже приємно відчувати те, що хоч де би ми були, ми усвідомлюємо без духовного фундаменту, ми ніколи не збудуємо незалежної держави. Крім того, для мене дуже важливо, щоб з такими людьми побачилися студенти, щоб вони потиснули їм руку, щоб вони поспілкувалися. Ці зустрічі зазвичай дуже теплі, відкриті, і вони доводять, скільки прекрасних, вільних і красивих людей живе в нашій країні. І ваша політична сила активно проявляє свою позицію по відношенню до виборчого процесу, який, по суті, вже розпочався. Він ніколи і не закінчується. Буквально свіжа інформація. «Свобода» пропонує партнерам по коду спільно контролювати процес підрахунку голосів на наступних парламентських виборах. Ви не виключаєте фальсифікацій, а значить посилення громадського контролю за підрахунком голосів і, очевидно, потребою паралельного підрахунку з боку усіх активістів чи членів цього коду. Ми маємо вже досвід цієї роботи. І, власне, те, що на Західній Україні і у Львові, і в Франківську ми здобули таку кількість підтримки, це і за рахунок того, що ми зуміли її захистити на дільницях, а потім зуміли захистити її через суди юридично. Те, що ми втратили голоси значною мірою на Східній Україні чи на Центральній Україні, наприклад, у Білій Церкві 5 тисяч, уявіть собі, і програли суди, власне, свідчить про те, про слабкість цієї ланки в центрі України. І, власне, наше зараз завдання через ось ці домовленості перекрити виборчі дільниці. Бо ми ж пам'ятаємо фразу «не той, хто голосує, а той, хто рахує, робить вибір». Але я би це ще сприймала і по-іншому. Ну, що таке державотворення? Це школа. Це школа. Хто вчив українця будувати державу? На наших землях завжди панував чужинець, і чужинець накидував нам свою модель бачення держави. Наступив той час, коли українець має будувати державу. Тому мені здається, що зараз, власне, той момент, коли всі антиянуковичівські сили здатні об'єднати свої зусилля, аби процес підрахунку голосів відповідав правді. Хоч яка правда це буде? Якщо народ не віддасть пальми першості,
Отже, погано працюємо, або щось відбувається з суспільною свідомістю таке, що люди ще невідомі самі для себе. Зверніть увагу, як на етимологію слова «свідомість» – відомо, хто ти. І якщо невідомо, то біда. Пані Ірино, ви завжди критично ставилися до всіх можливих союзників свободи. А зараз, як ви оцінюєте те, що, власне, ваша політична сила вступила до цього демократичного альянсу по комітету опору диктатурі? Я вам дякую за такий акцент. Я і далі критично ставлюся. Критика – це критерій істини, казав один класик, не буду називати його прізвище. Але коли зараз йдуть розмови про те, що має бути єдиний список, так, кандидатів до Верховної Ради, то я запитую тих людей, чи хтось з них варив одночасно гречку, рис і просо. Якщо він разом це варив, що з того вийшло, яка саламаха, і чи ця саламаха буде поважна? До чого я проваджу? Я проваджу, знову ж таки, до думки Степана Бандери, який подарував нам геніальну тезу про те, що кожна партія – це передусім система ідеологічних цінностей. І переступ через ці ідеологічні цінності – це називається політичним рубіконом. І якщо ти долаєш цей політичний рубікон, ти перетворюєшся у самовбивцю. Тому те, що відбувається в коді, це жодною мірою не є об'єднання політичних сил, це є співпраця задля того, щоб подолати головного ворога чинну владу. Співпраця – це не означає нехтування своїми програмами, і це не означає, що націоналізм має злитися з лібералізмом, а лібералізм має перетворитися в соціал-демократію. Знову ж таки, цитую Степана Бандери. В чому вирізнявся його світогляд? Його світогляд кардинально відрізнявся від комуністичного, що Степан Бандера був категорично проти тоталітарного режиму і проти панування однієї ідеології. І Степан Бандера казав, що найважливіша якість суспільства є тоді, якщо змагаються різні ідеологічні цінності. І це дуже добре, що в Україні сформувалися щонайбільше три політичні сили з яскраво заявленими ідеологічними цінностями. Свобода, там, Тимошенко-блок, чи Батьківщина, чи, скажімо, Фронт змін, які поділяють різні ідеологічні цінності. Але, що далі казав Степан Бандера? Всі ті їхні цінності, якщо базуються на побудові національної держави, вони готові між собою співпрацювати. Тому критика критикою, так, але усвідомлення того, що я ніколи не переступлю свій політичний рубікон, для кожного гравця із тих політичних сил є визначальним. Ну, і насамкінець... І ще, я перепрошую, я нагадала Донцова, він подарував нам дуже гарний образ, якщо в одному глечику варити капусту, горох, гнилу підошву і здохлого кота, вийде нестравна їжа. В тому контексті ми можемо згадати об'єднання, яке відбулося так в так званій нашій Україні. Там об'єдналося, здається, 11 чи 14 партій, я вже не пригадую. Чим закінчилося це об'єднання? Механічним нулем. Тому що не може існувати механічного об'єднання, воно дасть нульовий результат. Це все одно, шановний пане Михайле, от якби ваша дитина сповідувала націоналістичну ідеологію, так, а виходила заміж за хлопця, який сповідує комуністичну ідеологію, в них рано чи пізно виникла би сутичка. Це була б війна в хаті. Це була б війна в хаті. Отже, це суперечить законам природи. Не може бути зима влітку, а літо восени. А якщо є, це аномалія. Тобто ми існуємо в коді для того, щоб співпрацювати, щоб через виборчі дільниці співпрацювати, для того, щоб чітко визначити на мажоритарних округах спільних кандидатів, аби, Боже борони, не поборювати один одного, для того, щоб домовитися про законопроєкти, які ми готуємо, і щоб ми могли у Верховній Раді спільно, бо поодинчі цього ми не зробимо, проголосувати. І серед таких базових законопроєктів це закон про стратегічні підприємства, які обов'язково мають бути у власності держави, бо скоро ми вже залишимося без всього, хіба одне повітря. Це закон про землю сільськогосподарського призначення, яка не буде об'єктом продажу і купівлі. Це закон про захист української мови. Це святе, і це, звичайно, закон про заборону комуністичної ідеології. Непокаране зло, подвоєне зло. І ще надважливий закон, через який пройшли європейські країни, це закон про люстрацію. І на вашу думку, яку, власне, гречану кашу заварює земельна реформа? Земельна реформа – це гречана каша лишити нас голодними. Розумієте, з цієї гречки залишиться одна вода. А з однією водою жити не будеш. Українець мав завжди побожне і молитовне ставлення до землі. Задайте Івана Франка: «Земле моя, все плодюща я мати. Сили дай мені, що в твоїй глибині». І це не тільки Франко, це Антей припадав до землі, щоб набратися сили. Якщо ми хочемо віддати те, що є джерелом нашої сили, це називається самовбивством. І якщо ми цього не зупинимо на теперішньому етапі, то це означає, що ми викинули білий прапор, ми програли. А чи простить нам Господь?
Я не буду говорити про інші речі. Що я скажу, коли я буду стояти перед ним? Я тобі подарував цю землю. Ти не зуміла цієї землі захистити? Риторичне запитання. Спасибі, пані Ірино, дякую, що завітали вам до нашої телестудії. З вами дійсно було дуже цікаво мені спілкуватися. Це були вечірні діалоги за участю науковця і політика Ірини Фаріон. Спасибі за увагу. До зустрічі в ефірі. Дякую.